Так, от, ну, справді, тут краще починати запис, але це не найкраще. Ви ж це і бачите. А, ні, ви бачите це. Ви бачите це, я бачу це, що записується, я не знаю. Ну, добре, не має значення. Це ж у нас не. Так от, про квантові матеріали, які тут можуть бути задачі? Я, відповідно, пропускаю, в принципі, якщо цікаво, про Као і, власне, крім того, більш детальніше те, що я розповідав. Ну, от важливо просто сказати із того, що я розповідав минулого разу, що от співпраця, міжнародна співпраця у нас, ну, вона, ми її розвиваємо, це один з таких основних для нас компонентів такої справжньої науки, що без міжнародної співпраці неможливо. І от я просто наш проєкт згадаю. Це от проєкт у нас був Укротоп, дуже дуже гарний такий проєкт. А зараз його продовження це називається Гукумат, значить German Ukrainian Quantum, ну, центр для Quantum Materials Research. І він полягає у тому, що ми тут будемо будувати лабораторію українсько-німецьку, і німці нам при цьому передають багато. Ну, багато різного обладнання вже напередавали. Ну, пічку я вам минулого разу показував, магніт минулого разу показував. Зараз ми якраз робимо ремонт в кімнаті, щоб систему напилення плівок туди поставити. Ну і ще відповідно є. З інших проєктів ми також купуємо багато обладнання. Так от, якщо комусь цікаво, от власне обладнання, щось таке тобто, робити руками, можна спробувати тут. Що може бути з точки зору цього проекту? Ну це приклади обладнання, яке я вам вже показував. В принципі, я не питав хлопців, які зараз от вони почали працювати з цією пічкою, і це наші студенти. Вони, хоч вони зараз користуються певною допомогою старших співробітників, але от власне студенти, які у нас зараз студенти, от наша випускниця, вони вже змогли виростити от перший такий монокристал. І вони зараз цим займаються, тому може хтось хоче долучитися до вирощування монокристалів. Я думаю, можна у них спитати. Також, ну це про квантові матеріали я вам минулого разу розповідав, але я хочу отсюди. От, власне, якщо казати про те, що можна робити навіть дистанційно, то це як вступ до дата-аналізу. Можна. Є у нас от власне те, що вимірюється в експериментах. В експериментах вимірюється от щось такого типу спектри. Так, такі спектри це такі двовимірні масиви даних. Є певні методи їх обробляти, фітувати відповідно, і це те, що можна спробувати познайомитися там для 4 рази, чи скільки ви сюди готові приходити, так відповідно, у всякому разі. Штука це моделювання. І от коли я студентам в лекціях розповідаю, ну, розповідаю якесь моделювання, то ну, одразу часу мало так само, тому що студенти, ну, у нас особливого такого практикума по якоїсь, от там, по тим пакетам, якими там я користуюся, то ми таких практикумів не маємо, але отакі відкриті пакети, як Десмос, наприклад, да? І відповідно, хто на цьому має якийсь досвід, є от задачі по Десмосу. Ну, от, наприклад, у такому двовимірному новому Десмосі, так, він нещодавно з'явився. От ця електронна структура, це електронна структура кубатів. Оце зони. Це зони і, власне, я можу запропонувати цим погратися, кому цікаво, так? І от, наприклад, я бачу таку проблему, що якщо я з цього роблю гістограмку таку, так, то вона нагадує, але не повністю, значить, те, що я очікую з цього отримати. А це я от очікую отримати густину електронного стану. І може бути така задача, щоб подивитися справді, у чому тут проблема, справді, чи тут є якась помилка, чи це просто артефакт того, що у нас сітка розбиття є певне. Ну, мається на увазі такі задачі. І також, власне, тут немає, я закінчую цю штуку, в презентацію, власне, ще от мені спало на думку. Ну так, я сказав про вирощування монокристалів. Також у нас є напорошення плівок, теж наші аспіранти готові
готові у цьому асистувати, так, познайомити і показати, як вони це роблять. І також, власне, от мені прийшла на думку така штука, що для популяризації науки, ну, ми вважаємо, що це важливо, да, і робимо там і ролики для популяризації якісь, так. А от, власне, кому це близько, теж можна придумати той чи інший спосіб. От, наприклад, я вам, здається, показував непровідність, да, левітацію, чи не показував тоді, не було часу, я не пам'ятаю. Да, непровідники, коли магніти там левітують над непровідниками. А от якщо у когось є таке бажання поробити такі ролики, да, якісь, то я можу показати більш детально. Крім того, там, от, скажімо, один з наших викладачів Філатов, от у нього є камера інфрачервона. Можна. Ну і в принципі він готовий. Він зараз зайнятий, але о 12-й він, в принципі, готовий також студентам вам щось показати. Він багато чим займається, але от я думаю, це, ну, краще він скаже, так? Краще він скаже, тому що якщо він встигне, то відповідно прийде ще. А Володимир Карбівський, до якого ми водили екскурсію минулого разу, там, де тунельний мікроскоп, там красивий такий тунельний мікроскоп, у нього теж зараз троє, здається, аспірантів, як мінімум, ну, наших випускників, біля наших випускників. Так, вони готові також щось запропонувати. Це тунельна спектроскопія, отакий експериментальний метод. Я, власне, ну, розумієте, що за 4 рази, да, мало що можна зробити, але от чим можна познайомитися. Ну, я, мабуть, це зі свого боку. Давайте, Сергій, тоді дамо слово теоретикам, а потім знову. А також, поки Сергій йде, я, значить, от я бачу Олександр Плющай. Він цього року, ну, він виступав минулого разу про FPGA. У нас зараз пройшла школа по FPGA. Я думаю, кому цікаво оцей напрям, можна його спитати відповідно теж, чи готовий він когось взяти на практику. Володимир Безгуба, власне, він минулого разу також виступав, да? Виступав, і, власне, це і машинне навчання. В тебе є якісь можливі задачі для... Ну, тоді скажеш, якщо є, подумай. Він краще скажеться. Дякую, зараз хвилинку. Так, шановні колеги, я ще стану, щоб було видно презентацію добре. Я минулого разу виступав, і, мабуть, я пізнаю обличчя. Так бачу, що є студенти, які були минулого разу. Я трошки, може, повторюся в чомусь, щось розповім, може, дещо нове. І сьогодні я хотів би сказати, розповісти більше про один із напрямів, який розвивається в нашому інституті. Це моделювання біофізичних систем. Ну, це в основному це біологічні молекули. Ну і, власне кажучи, що таке моделювання? Моделювання, що мається на увазі? Це можна мати на увазі все, що... Ну, можна, наприклад, взяти конструктор і моделювати. Це теж буде моделювання. І, власне, якщо ми подивимося історію, подивимося, як знаходили структури молекул, такі як альфа-спіраль ДНК, подвійна спіраль ДНК, то брали конструктор буквально і моделювали. Але, ну, воно так здається, що це все просто, але, по суті, вчені завдяки своїм знанням, завдяки своїй інтуїції, вони складали ці молекули. Тобто це є такий непростий процес, і це моделювання, воно досить таке складне, і там дуже цікава є історія, пов'язана з цими всіма дослідженнями. Ну і тут на цій фотографії ви бачите Лайнуса Полінга і Корея. Це два вчених, які
відкрили альфа спіраль білка. Це була Нобелівська премія 50, це було в 51-му році, але Нобелівська премія була трошки пізніше. І це відбулося не крик, які відкрили подвійну спіраль ДНК. Ну, зараз всі ці дослідження, да, ну, власне кажучи, ось вони всі тут наведені. Також були інші вчені, які були задіяні в цьому. Ну, от тут з приводу подвійної спіралі, тут слід згадати Розалінду Франклін, яка зробила неоцінений внесок в це відкриття. І взагалі вона прожила досить короткий час, це лише 38 років, але ті дослідження, які вона проводила, ті напрями, які вона, якими вона займалася, це вуглець, це ДНК, це віруси. За кожним із цих напрямів потім були присуджені Нобелівські премії. Ну і також альфа-спіраль білка, Лайнус Полінг, Роберт Корей і Бренсон. Зараз ці всі, це все моделювання робиться на комп'ютері. Тобто фактично є програми, є потужні кластери, і це все можна робити за допомогою таких методів, які зараз активно розвиваються, застосовуються, і їх досить багато. Тобто, якщо ми говоримо про біофізику, говоримо про біофізику молекул, біологічних макромолекул, то тут є ціла низка цих методів. І один із таких методів – це, можна сказати, метод молекулярної динаміки, про який я трошки розповім. В основі цих методів, у більшості з них лежать фізичні закони. Ну, власне кажучи, в основі всіх методів лежать фізичні закони, а, зокрема, в основі методу молекулярної динаміки – це рівняння руху. Це можуть бути класичні рівняння, зокрема, от, як тут показано, рівняння руху Ньютона. Як ви знаєте, ці рівняння були відкриті вже дуже-дуже давно. Коли була створена механіка, то з'явилася така, ну, такий погляд, можна сказати, філософія, що якщо у вас задані початкові умови, то і ви маєте, ну, достатньо потужності, якщо в сучасних таких говорити термінах обчислювальних потужностей, то ви можете повністю передбачити наступне положення в будь-якій частини в будь-який момент часу. Ну і це така думка, вона була панівною в певний час, але виявилося, що насправді це не так. Насправді, якщо ви візьмете три тіла, то вже ви не можете одержати розв'язку. Над цією проблемою, над проблемою трьох тіл, тобто три тіла, три маси, які взаємодіють між собою за законом всесвітнього тяжіння, це досліджували Анрі Пуанкаре, який показав, що є безліч розв'язки. Потім було показано фінським математиком Карлом Сандманом, що є розв'язки в вигляді рядів. Якщо подивитися зараз, то є дуже багато робіт ще досі, ну не досі, а вони просто регулярно з'являються. І ці роботи, ну, буквально показують, що ця задача є актуальною. Ну і якщо так зробити ліричний відступ, то ви можете почитати науково-популярну таку книжку. Ну, це, точніше, це фантастика, задача трьох тіл, Люці Сіна. І на цю тему навіть зняти за цими мотивами серіал. Ну, така справжня наукова фантастика, ну, це досить цікаво. Це буквально в цьому році. Якщо ви подивитеся, як працює взагалі, якщо ви хочете застосувати цей метод, молекулярної динаміки до певної системи, то у вас є
певна кількість частинок. Ця кількість, ну, це всі частинки, вони взаємодіють між собою за певними законами, є потенціал взаємодії між ними. Ви задаєте початкові положення, розв'язуєте рівняння руху, ну, визначаєте на кожному кроці сили, які діють на цю частинку, і таким чином визначаєте положення всіх частинок в кожний момент часу. Ну, далі ви можете це робити, робити петлю, ну, і таким чином одержувати траєкторію руху. Ну, якщо ми говоримо про якісь конкретні системи, ну, то це може бути, ну, те, що близько до мене, то це ДНК, молекула ДНК, і, відповідно, це система з багатьма частинками, тобто це молекула, яка занурена в водний розчин, молекула з іонами металів, навколо знаходяться інші молекули, ну, зокрема, молекули води, і вони всі між собою взаємодіють. Це величезна кількість частинок, і, відповідно, для цієї системи розв'язується рівняння руху, це вже робиться чисельно, і ви одержуєте траєкторію для такої системи. Ну, якщо подивитися, які задачі пов'язані саме з тим, що необхідно промоделювати, то, ну, це задачі, які пов'язані з структурою гідратної оболонки, ну, зокрема, це те, що безпосередньо цікаво в моїх дослідженнях було, і зараз з'являється все більше нових і нових експериментальних результатів, які, ну, треба якось пояснити. Для того, щоб їх пояснити, ви запускаєте симуляцію, запускаєте цей метод, ви аналізуєте потім траєкторію, дивитеся, що відбувається. Ну, і тут я ще раз кажу, є багато нових експериментальних даних, які можна пояснювати. Я трошки тоді дивлюся, я забув, що воно там видно, да, інше. Я про, да. Ну, я зробив так, щоб розшарився і так. Ну, власне кажучи, це різні роботи, як ви бачите, ну, це 22-й рік, там є більш старші роботи, але це все ті експерименти, які потребують теоретичного пояснення, потребують інтерпретації. Ну, звичайно, що є якісь міркування у експериментаторів, тобто це зрозуміло, але це якраз саме ті задачі, які прямо можна досліджувати методом молекулярної динаміки. Ну, і, власне, це робиться, і це також робимо ми. Ну, зокрема, я покажу такі результати, які я, так би мовити, брав участь в цих дослідженнях. Це дослідження взаємодії різних іонів з молекулою ДНК. ДНК є сильно зарядженою, і тому вона іони металів, які знаходяться в розчині, вони постійно знаходяться навколо ДНК, утворюють таку іонну хмару. І виявляється, що розподіл цих іонів навколо ДНК, він відрізняється у випадку різних іонів за рахунок, зокрема, гідратації. Тобто ці іони взаємодіють з водою, утворюють таку навколо себе структуровану систему, і ви в результаті можете побачити, що за рахунок цього у вас розподіл іонів от у випадку натрія і у випадку цезія він буде різний, тому що іони у випадку цезію можуть пролізти всередину ДНК, у випадку натрію знаходяться ззовні, і це якраз саме є проявом гідратації. Також цікавим є певний напрям, ну, я коротко про нього розповім. Це пов'язаний з ДНК саме як наноматеріал. Тобто це, як ми звикли до того, що ДНК – це біологічна молекула, і для того, щоб ви пояснюємо всі фізичні властивості з цієї точки зору, щоб якось
надати інтерпретацію тим чи іншим властивостям з точки зору біологічних функцій, але ДНК, в принципі, може бути таким матеріалом. Ну, от, зокрема, вона може металізуватися, тобто на ДНК осідають іони металів, і це вже є інший об'єкт. Також ДНК, всередину ДНК можуть пролазити іони металів, утворювати ланцюжок, і це може бути такий певний теж об'єкт провідний. Я вже закінчую. І також можна розглядати ДНК як гель, в якому є певні іони, і в цьому сенсі досить цікаво є, що на основі цього гелю вже зробили такий пристрій, це батарейка на основі ДНК. Це от буквально ось ця робота, і в якості supplement materials викладається там низка відео. Ви бачите, що приєднали цю батарейку на основі ДНК. Ну і от світиться діл. Це буквально зроблено в 22-му році. Ну, на сам кінець я хотів би прорекламувати. У нас буде школа з комп'ютерної фізики ДНК. Вона почнеться за тиждень. Якщо ви бажаєте взяти участь у цій школі, будь ласка, реєструйтеся. Ми можемо надати цю інформацію. Ну, тут ви бачите лекторів і будуть практичні заняття також. Це все буде проходити у нас в інституті теоретичної фізики. Наш інститут, ну, як я вже казав, це я розповідав про один із напрямів, це геофізика, але також у нас є, звичайно, дуже потужні інші напрями, це астрофізика, квантова теорія полі, фізика високих енергій, математична фізика, фізика конденсованих систем, і скрізь, ну, ви бачите, тут коротко вони позначені, ці напрями, скрізь в цих напрямах, звичайно, застосовуються методи числового моделювання, ті чи інші, тобто все комп'ютерна фізика. Я так розумію, що ви якраз представляєте цю спеціальність. Тому ви, якщо ви цим цікавитеся, ви зможете знайти собі і таку певну цікаву задачу. Отже, на цьому все. Я дякую за увагу. Дякую, Сергію. Я, по-перше, хотів спитати Максима. Так, Максим там є? А, вже нема. А, тоді, в принципі, можна на хвилину. Тоді можна без зумі. Ну так, запис буде, але я б нього хотів спитати, що мені здається, що коли ви там ходите, то тут мікрофон навряд чи вас сприймає. Це треба було петличку повісити якось. Добре, дякую, Сергію. Я так мені здається, да, що от дуже корисна насправді така робота, да, і практика, це от організація всяких таких наукових, ну, тому я не знаю, чи вам потрібні студенти, чи, ну, не те, що школу ви самі організували, але от я не згадав, що у нас є Академ Open Air. Буде Академ Open Air, коли він буде? 31-го, так? 31 травня. Це такий івент, який організують просто наші студенти. Тому якщо є у когось бажання доєднатися, то також там можна і доєднатися до того, щоб показувати якісь демонстрації, ну, і просто тусуватися. Тому це у нас, як правило, проходить отам на Галявині. Ну, в принципі, студентам подобається, як правило. Ну, це організують студенти. Вони якісь там Ні, також є якась програма. Якщо хтось хоче долучитися, то, будь ласка, не там. Але долучитися до школи, мені здається, це гарний приклад практики. На жаль, у нас зараз всі школи закінчилися, а от оця тільки залишилася. Так, практика буде частина лекцій до обіду, ну, грубо кажучи, приблизно плюс-мінус. І після обіду буде практика. Тобто це якраз будуть розповідати про те, як працювати на платформі. Конкретно це буде Томакс, це такий стандартний пакет комп'ютерних програм для молекулярної динаміки. Він дуже популярний, він безкоштовний, ним користуються скрізь.
Минула школа, це у нас друга школа. Минула школа у нас був інший пакет програм, це нам. І цей пакет програм, він теж популярний, але ми вирішили трошки змінити для того, щоб охопити ширше коло відомих таких програм. І я думаю, що це буде такий дуже корисний початок для тих, хто цим займається. Чи планує? Добре, дякую, дякую, Сергію. Я хочу все ж таки тепер, кому я обіцяв, Євгену, Олексія Міленіна запросити. Ну, гостей спочатку ми. Він з інституту Патона електрозварювання, і от зараз сидів там акредитацію, слухав, що нарешті, ну що все ж таки, от не все ж таки, а отримали акредитацію перший раз. Це по 132-й програмі матеріалознавства. Але так, там якось довелося аргументувати. Єдине, що мені запускати через Zoom, чи ще як? Присутні в Zoom хтось? Тут ні, в Zoom не присутні, але запис іде в Zoom. Але в Zoom іде зображення екрану. Тому я зрозумів, тобто мені через Zoom чи його розширити. Це виключно знайомство. Я наскільки розумію, що буде можливість в разі чого поспілкуватися, якщо у когось будуть якісь питання. Щось я бачу, але все добре. Отже, декілька слів просто про те, що у нас відбувається з цим напрямком в Київсько-Північному університеті і як ми це реалізуємо. Перш за все, декілька слів про те, що власне Київський академічний університет з точки зору його синергії з науковим установом. В принципі, це є тенденцією і за кордоном, саме долучення студентів до наукових груп і реалізації їх певних наукових ідей, і для того, щоб вони могли набути певний науковий досвід, досвід спілкування з провідними науковцями, можливо, інноваційний досвід, і перш за все, теж для себе зрозуміти, а чи їх шлях в науку, чи в інновації, чи не моє, як то кажуть. І саме ця концепція реалізується в Київському клінічному університеті, коли студенти, наші студенти магістратури, фактично навчаються в науково-дослідних інститутах Академії наук. Зокрема, якщо говорити про кафедру прикладної фізики та матеріалознавства, 132 спеціальність, базується вона... Щось є? Є. Вона заточена саме на науковців з точки зору аналізу матеріалів, сучасних розробки матеріалів, аналізу конструкції, підведення певних наукових основ під свою діяльність. І для цього залучені, була перша така спроба залучити одразу три науково-дослідні установи під один дах однієї кафедри – це інститут Патона, інститут проблем матеріалознавства та інститут синтетичних матеріалів. І відповідно, достатньо широкий спектр наукових напрямків цих інституцій може бути реалізований нашими студентами. Відповідно до тієї актуальної тематики, яка є в цих наукових установах. Відповідно, люди приходять до нас, ми їх долучаємо до провідних науковців галузі відповідної наукової установи, до конкретних наукових проєктів, або це будуть проєкти вітчизняні, або міжнародна діяльність. І таким чином можна себе спробувати реалізувати в цьому. І тут, як ви розумієте, достатньо широкі можливості.
Ці можливості у нас реалізуються через дві освітньо-наукові програми. Перша освітньо-наукова програма – це матеріалознавство, тобто це виключно матеріалознавчі аспекти. І це знову ж реалізовано через сучасний підхід поєднання навчання і наукової діяльності. Також цього року ми починаємо теж міждисциплінарну освітньо-наукову програму. Це менеджмент інновацій в прикладній фізиці та матеріалознавстві. Тобто, коли ви не тільки займаєтеся певною наукою, а хто хоче комерціалізувати свій доробок, кому більше до вподоби менеджмент, але з врахуванням розуміння саме наукових засад того, що робиться, для того, щоб найбільш ефективно впроваджувати певні напрацювання, заробляти гранти, брати участь в відповідних наукових програмах. Ну, ця освітня наукова програма дисциплінарна у нас для цього і стартує. Власне, ще одна можливість для того, щоб розширити свої можливості. Власне, декілька слів про одну з наукових установ, яка може запропонувати вам, як і спробувати себе в якості практики, так і подальшого навчання. Свої можливості – це Інститут Патона, Національна академія наук України. В принципі, це вже давно, ну, незважаючи на те, це Інститут електрозварювання, проте вже давно питання, власне, з'єднання матеріалів – це не єдиний напрямок. Тобто ми говоримо і про напрямки дослідження матеріалів, створення матеріалів, дуже серйозний напрямок експертиза. Інститут Патона є провідною організацією для атомної енергетики України. Всі проекти, які стосуються безпеки атомних станцій, проходять через нас. Магістральні трубопроводи, енергетика, також напрямок металургії, тобто створення нових матеріалів. Ну, багато-багато напрямків, які у нас зараз проводяться, і щоб їх, ну, власне, перерахувати, короткий список, ви розумієте. Власне, тут в чому можливості, фактично будь-яка ваша ідея або будь-який ваш професіональний інтерес може бути реалізований. Власне, декілька слів, теж не буду затримувати, які напрямки. Власне, це дослідження матеріалів як таких, тобто зануритись всередину матеріалу, зрозуміти, яким чином від взаємодії атомів до формування структур і їх великогабаритна конструкція, яким чином забезпечити належні властивості і яким чином сказати, чи буде відповідати нашим цілям певний матеріал чи певний конструкційний елемент. Також це напрямок енергетичного сектору. Як вже казав, це робота в атомній енергетиці, яким чином опромінення, надвисокі температури, ну, відносно високі температури, великі тиски викликають деградацію матеріалів, корпусів реакторів чи трубопроводів, і таким чином можна говорити про те, яким чи є безпечною експлуатація наших об'єктів. Відповідно, тут достатньо широко залучені методи математичного моделювання для того, щоб спрогнозувати на 5 років, на 10, на 20 років, чи можна експлуатувати наші атомні об'єкти. Ви знаєте, що вони достатньо вживані, так скажемо. Проте, наприклад, наразі є у нас проекти з впровадженням елементів Вестенгаус, відмова від відповідних стрижнів нашого північного сусіда і перехід на взаємодію з іноземними партнерами, і це має бути теж обґрунтовано, чим ми займаємося. Наприклад, магістральні трубопроводи. Зараз є тенденція заміщення частини природного газу зеленим водним. Так, дійсно, з часом у нас домівка буде горіти частково водень. І, зрозуміло, це треба теж обґрунтовувати, яким чином впливає водень на безпеку транспортування чи відповідного обладнання. Також ми говоримо і про зелену енергетику. Достатньо потужні напрямки, де можна знайти собі певне застосування своїм ідеям, своїм можливостям. Експертиза відповідальних конструкцій, ми говоримо про великі інфраструктурні об'єкти. Зараз це питання відновлення інфраструктури.
нашої країни, наприклад, от наші колеги, в тому числі один з викладачів кафедри, займаються, запускають дрони, які роблять декілька тисяч знімків коло конкретного об'єкту, наприклад, це вежа. Ну, цю фотографію робив не я, але я бачив з свого вікна, як було влучання в вежу. І вони дроном облітають вежу, знімають фотографії, потім за допомогою штучного інтелекту відтворюють тривимірну модель з конкретними дефектами для того, щоб відповісти, яким чином, який стан конкретної конструкції є. Також наші співробітники, ну не тільки з людьми, спілкуються ще на станції академіка Вернадського з пінгвінами. Це був аналіз цієї ємності, яку ще давно подарували нам англійські наші друзі, але ну зрозуміло, що треба підтримувати такі конструкції в відповідному стані, і наші колеги їздять. Ну, є інші фотографії, де там всередині перевіряються, чи все добре. Досить потужний теж напрямок – це космічні конструкції. Звичайно, ми говоримо про, перш за все, про проєктування орбітальних елементів або станції на Місяці чи Марсі. І тут ну, є певний запит не тільки від українських, від КБ «Південне» чи агентства космічного, а й від наших іноземних партнерів, які більш залучені до цих таких процесів саме дослідження космосу. І ми говоримо і про конструкції, і про створення нових технологій, які можна застосовувати для цих потреб. Ну і звичайно, цим ну складно обмежити те, що я сказав, те поле діяльності, яке в нас є. Звичайно, ми не обходимо адитивні технології, які достатньо інтенсивно розвиваються, і перш за все ми говоримо про металеві конструкції, які можна отримувати послідовним наплавленням шарів, і достатньо ефективно зараз це впроваджується нашими стейкхолдерами. Говоримо про автоматизацію процесів певних технологічних, це з'єднання, обробка матеріалів чи дослідження стану. Наприклад, одним із також напрямків, ну він дещо не стосується нашої кафедри, але в принципі він є, це використання зварювання в хірургії, коли з'єднуються між собою тканини живі. Досить такий ефективний, особливо метод, бо дозволяє робити безкровні операції. Наразі це більше і більше використовується. Власне, я повторю ще раз, це лише приклади. І якщо у вас є власна ідея, що мені цікаво це, я хочу, ви можете до нас звернутися, і ми допоможемо вам, якщо це ідея здорова, і ми можемо вам допомогти її реалізувати, розвернути, то, звичайно, ми можемо і таким чином між собою комунікувати. Власне, контакти завідувача кафедри, а також тих людей, до яких можете звернутися в разі вашої зацікавленості конкретної наукової установи, зокрема до мене. І моя подяка за увагу. Якщо є питання, будь ласка. У мене є таке питання. От ви наводили, ну, як ви кажете, що це більше приклади. Просто з атомною енергетику, от зараз, здається, наркомінські атомні станції будують сумісно, чи не наркомінські, чи не які, сумісно з іноземцями ж будують нові блоки, що, наприклад, чи працював якось інститут там, якщо так, то що там робить? Дивіться, там є нюанс який. Як ви знаєте, ну не знаєте, розкажу. Більшість блоків, які у нас працюють, починаючи Запорізька, Південноукраїнська, Хмельницька, Рівненська, станції – це радянського виробництва. Відповідно, це ВВР-1000, ВВР-440, які так чи інакше зав'язані на Росію. І, відповідно, обслуговування і нове обладнання, стрижні вимоги, вони туди зав'язані. Проте, можливо, і Хмельницький, можливо, я помиляюсь, там було закладено побудова нових блоків. Тобто був фундамент, все зроблено, але не почали будівництво. Зараз вирішили, наскільки я розумію, вже давно продовжити будівництво, але разом зі Шкодою. Тобто Шкода поставляє нові реактори, які відповідають європейським вимогам.
І тут є нюанс. Наше законодавство не дозволяє цього робити. А для того, щоб це було зроблено, саме ми долучаємося для того, щоб адаптувати наше законодавство експертне, яким чином наші організації мають долучатися до обслуговування, яким чином має забезпечувати надійність, логістика, ецетера. Тобто ми долучаємося не до побудови, тому що це вже є, хто буде поставляти це, а для того, щоб перш за все адаптувати до наших реалій. Ще питання? В принципі, я ж кажу, є координати, можете звертатися в Київський північний університет, до будь-кого, вони зведуть. І, в принципі, я запрошую також приходити до нас подивитися, поспілкуватися з нашими науковцями. Можливо, теж, я думаю, вам говорили, перш за все, ви обираєте того, з ким будете працювати. Тобто, якщо людина вам імпонує по духу, ви знайшли спільну мову, то тему ви знайдете легко. Навпаки, якщо є цікава тема, але ви якось не знайшли спільної мови з конкретним спеціалістом, то краще не долучатися. Тому і я пропоную приходити до нас, поспілкуватися, можна в онлайні, спробувати знайти розуміння, а потім, будь ласка. Можна ще сказати про відновлення конструкції української телебачення? А хто цим займається? Дивіться, зараз стоїть питання, яке? В принципі, інститут Патона, ми займаємося, перш за все, експертизою дефектоскопією. Тобто, перш за все, треба було сказати, ну, вона стоїть якось. Але ви бачили, осколки побили там. Але вона висока. І досить небезпечно пускати людей для того, щоб, ну, як обичний альпініст, на ропах і вперед. Тому ми запропонували такий підхід. Тобто це дозволяє нам розказати наступне. Отут є отакі дефекти. Цей припустимий, цей ні. І тоді вже туди організація, яка сертифікована, може там чи частину вирізати, ставити, чи просто деформації прибрати, чи ще щось. А по-друге, ми ще можемо прогнозувати, скільки вона простоїть. Це теж важливо. Так, вона зараз стоїть. А вона простою чи рік, два, 10, 20, це ресурс, скільки в неї залишилось від цього. Тобто це експертний висновок. І для цього залучається експерт. От ми експерти. Якщо нам скажуть, там треба відновити, то відновимо, не проблема, але це буде дорого стоїти. Ще питання. До мене зараз з'явилося ще одне питання. Ви кажете, що ви от прораховуєте, скільки вона там простої, і ще так. Щось. А от як це відбувається? От як можна вирахувати майбутнє? Дивіться, це безпосередньо я цим займаюся. Наприклад, я провідний науковий співробітник саме відділу математичного моделювання. Ну і тут наші картинки теж є, неважливо. І дивіться, залежно від того, який був проект, він так чи інакше на що це розраховано. Наприклад, наші атомні станції розраховані там на 50 років. Там, наприклад, міст Патона, нещасний, він теж розрахований на якийсь період. І коли це робиться, коли проєктант це робить, він враховує певні фактори деградації. Тобто у нас матеріал стає більш там крихким, менш міцним, там з'являються дефекти, наприклад, тріщинки, чи корозія, як на мості Патона. Чи, наприклад, надмірні деформації, як ми розглядаємо вежу. Крім того, ми говоримо, так, ми знаємо, що цей матеріал має певну схильність до деградації та механічних властивостей в результаті, наприклад, опромінення, так зване розпухання радіаційні чи інші процеси. Якщо ми розглядаємо водневу енергетику, водень, hydrogen embrittlement, тобто це окрихчення, ми знаємо ці процеси. І ми враховуємо всі фактори, які так чи інакше зменшують несучу здатність конкретної конструкції. Ці фактори – деградація матеріалів, це перевантаження, це, ну, наприклад, втомне навантаження циклічне, всі знають, цю дротик краще отак розламати, чим розірвати, втомне навантаження і корозійне, і стрес-корозійне. Тобто, наприклад, оці фактори комплексом ми розглядаємо і кажемо, що
от за стільки-то років треба провести ще одну експертизу. Ми розглядаємо певний сценарій. Більш важкі ситуації, коли знаходяться дефекти, наприклад, знайшли тріщини. Наприклад, в атомних станціях знаходять тріщини навіть в корпусах. Ви цього не знаєте, я вам цього не казав. Але факт. Знаходять тріщини. Тріщини до, на півметра. Ага. І питання. Треба, раніше було... Довжину, не ширину. Довжину, глибину невелику. Мається на увазі. І до нас звертаються. Блок має пропрацювати 4 роки до планового установу, коли це можна вилучити. А ми не хочемо зупиняти, тільки 2 пройшло. Чи може ця конструкція з таким дефектом пропрацювати ще 2 роки? І ми тоді використовуємо методи, наприклад, розвитку дефектності. Тріщина зростає по стрес-корозійному механізму, вздовному механізму, ще там визначені механізми. Приходимо туди і кажемо, ось вам, як тріщина буде зростати за ці 2 роки. Вона збільшиться ще на пів метри і на глибину на 2 міліметри. Наскрізна не стане, спонтанного руйнування не буде. Але ж ви нам не довіряєте, тому кожні там місяць ви перевіряєте, чи ми правильно зробили свій розрахунок. Такі ситуації були, так робили, ми робили. Правильно, Чорнобиля немає, як приклад. Наприклад, ще це коли корозія. Є трубопроводи магістральні, вони пошкоджені, у нас старі і багато корозійних дефектів. Така ж ситуація. Пропускають снаряд внутрішньотрудної діагностики англійською PIG, інколи називається своя. Це 8-тонний дефектоскоп, який проходить і збирає всю інформацію на сотні кілометрів. І нам говорять, ми там дефект знайшли, у нас по стандарту він не припустимий. Нам треба зупиняти ділянку трубопроводу, вирізати частину, цей весь газ випускати чи нафту зливати з трубопроводу, там щось міняти, коротше, погано. Чи можна щось робити? Ми кажемо, так, давайте подивимось, аналізуємо, який ґрунт, як розвивалась корозія, і скажемо, що це ще пропрацює 5 років, а потім прийде дефектоскопіст і подивиться, наскільки ми праві. Якщо нормально, тоді там можна щось вже робити, коли буде планова. Тому питання ресурсу, прогнозування міцності, прогнозування роботоздатності, надійності – це один із наших профілів, і в залежності від того, який напрямок, то ми її, власне, реалізуємо. Добре. Я, мабуть, занадто довго. Ну, питання, я вибачаю. Я хотів сказати, що питання, в принципі, можна зараз після цього задати, там, каву попити. Ми зробимо перерву таку, коли можна поговорити і задати питання. Дякую, Олексію. Я думаю, питання було про передбачення майбутнього. Якщо там порівнювати там з проблемою трьох тіл, яку ви додивився. Не можете сильно. Я додивився цей серіал, непогано. Ні, я не бачу. Яку ви не можете сильно спрогнозувати. Книжку я теж закачав. Тут статистика працює, і тому вони можуть передбачувати щось таке можна передбачити. Щодо статистики, ризик-аналіз теж ніхто не відміняв. Тобто не всі питання у нас є відповіді. Відповідно, статистичні методи оцінки ризик-аналізу ми теж впровадимо достатньо цікаво. Я, Олексій, бачите, можна так сказати, без черги, він просто там сидів, справді слухав, що нам таки затвердять акредитацію. Про акредитацію просто, Олексій, у нас є гарант освітньо-наукової програми по матеріалознавству, і от при початку акредитація, там стандарт, вищої освіти, він взяв і поміняв стандарт. І при цьому, значить, перше ж, найперше було, що покращу, не можна робити. Вони зразу вирішили поставити тоді умову на акредитацію, при тому, що от експертна група у нас, взагалі, я думав, що поставлять зразкову акредитацію. Але от ГЕР там, значить, хотів поставити умовно, але от Олексій відстояв, що таки так можна міняти стандарт. Ну, я можу сказати, у мене навіть була ситуація на зорі своєї експертної діяльності, коли я змінював навіть стандарт реальний для ремонту магістральних трубопроводів через суд, але додатковим цим було підтверджено. Ну, це так, молодость. Значить, така моя судьба. Так.
довго розповідати. Добре, тепер все ж таки у нас ще є гість. Я називаю гості, це те, що не інститут металофізики, да, тому що у нас кафедра, в принципі, інститут металофізики, а це інші кафедри. То от Назар він ще розкаже від інституту проблем матеріалознавства. Доброго дня. Мене звати Назар Медюк. Я, якщо не сказали, представляю інститут проблем матеріалознавства, зокрема відділ математичного моделювання, і буду розказувати про інформатику матеріалів, що ми робимо, для чого воно потрібно і які ми отримуємо результати. Отже, це коротенький план. Спочатку, що таке інформатика матеріалів взагалі, потім поговоримо про атомістичне моделювання, моделювання із перших принципів, потім про машинне навчання, і нарешті дійдемо до макро такого моделювання, де за допомогою методу скінченних елементів можна моделювати вже справжні макрооб'єкти. Отже, які взагалі є проблеми в матеріалознавстві? Матеріалознавство, якщо дуже загально казати, це наука про те, як підібрати склад і структуру для того, щоб отримати потрібні властивості матеріалів. Тобто нам кажуть, нам треба, щоб матеріал був дуже міцний, або дуже зносостійкий, або ще щось. І в залежності від потреб підбирається склад і структура для того, щоб отримати властивості відповідні. Там, наприклад, багато різних там алотропних модифікацій вуглецю, да, кожен під свої цілі заточений. Тобто з одного матеріалу, в залежності від структури, можна багато чого цікавого отримати. В чому проблема з передбаченням структури? В того, що у нас є просто набір елементів, ми знаємо їхні. Ми знаємо про їх взаємодію, да, у нас є квантова механіка. Але коли ми починаємо це все моделювати, якщо ми намагаємося робити першопринципні розрахунки, вони дуже повільні, тому що врахувати всі квантово-механічні ефекти на великій кількості атомів дуже складно. Коли ми рухаємося до макрооб'єктів, тоді наші передбачення вже не настільки точні. І виходить, що ми думаємо, що у нас є от класний конструктор Лего із купи елементів. Ми можемо їх складати в різних послідовностях і отримувати все, що завгодно, будь-які матеріали з неймовірно класними властивостями, але насправді у нас не конструктор Лего, а дуже якась обмежена штука, якою дуже важко оперувати. Що ж робити? Власне кажучи, ми використовуємо інформатику матеріалів для того, щоб знайти таке поєднання атомів і такі властивості, щоб ми теоретично могли передбачити, що от такий матеріал мав би мати якісь там певні цільові властивості, які потрібні для тієї чи іншої задачі. А потім ми робимо експеримент, валідуємо наші припущення теоретичні і повторюємо знову, якщо раптом десь щось не складається. Тепер ближче до власне методів, якими ми користуємося. Перше, це атомістичне моделювання, те, що інакше називається першопринципні розрахунки. Це розрахунки, власне, із квантової механіки, по факту. Тобто є такі методи, як там метод допустимої щільності, density functional theory, псевдопотенціали, і за допомогою них для невеликих кластерів, там не більше. Ну, скажімо, прям жорсткий максимум це 100 атомів в кластері. Можна передбачати
різні властивості от таких от невеликих кристалів. Зазвичай це там порядка 30 атомів, все ж таки в суперпомірці ми беремо і робимо розрахунки. Ці розрахунки дозволяють насправді дізнатися дуже багато властивостей. І стабільність чи іншої структури, електронні властивості, механічні, термодинамічні властивості. Можна навіть за допомогою молекулярної динаміки, про яку я тут вже попередньо розказували, моделювати фазові переходи в таких структурах. От, до прикладу, як впливає склад або структура на стабільність. Да? Тобто от на лівій частині слайду це представлені тверді розчини тібер-2, ніобі-тібер-2. Ми бачимо, що тверді розчини насправді, тобто якщо ми будемо мішати атоми титану і ніобію, вони будуть стабілізувати структуру. Ну, енергія менша, значить структура стабільніша. На іншій частині видно, що яка із конфігурацій буде найбільш оптимальною. Да? Тобто для таких структур може бути дуже велика кількість розташування атомів, і от просто перебираючи різні конфігурації, можна зрозуміти, що от оця буде реалізуватися, тому що вона не має найнижчої енергії. Далі, наприклад, механічні властивості. Да? Тобто ми можемо передбачати для цих от примітивних помірок пружні модулі, модуль Тюнга, модуль Сува. Можемо також робити розтяг і стиснення. Тобто тут, наприклад, відбулося стиснення, після чого ми бачимо, що змінилася структура. І ми можемо досліджувати, який механізм буде фазового переходу, власне кажучи, що буде відбуватися при стисненні чи при розтязі тієї чи іншої структури. Термодинамічні властивості, так само розраховуючи щільність фононних станів в кристалі, можна говорити про те, як та чи інша структура себе буде вести при збільшенні температури. В даному випадку, наприклад, ми бачимо стабілізацію зростом температури. Також можемо говорити про різні термодинамічні характеристики, як теплоємність. Отут важливо вказати, що дивіться, яка точність. Да? Тобто, попри те, що це ніби теоретичні розрахунки, ніби вони. Ну, не те, що відірвані від реальності, але все ж таки, ну, тобто ми взяли якусь свою модель, якусь наближення, да, для власне щільності, але тим не менше те, як воно сходиться з експериментальними результатами, часто вражає. Далі, наприклад, фазові переходи. Отут показана ця гірка, як в СІЦ відбувається перехід із В1 в В3 структуру. І тут, відповідно, покроково, в залежності від кількості кроків в молекулярній динаміці, видно, як там змінюється енергія і об'єм. Якщо потім прогнати молекулярну динаміку при високому тиску, то вона повертається назад в В1 структуру і можна досліджувати сам механізм переходу, тому що він відбувається через певні проміжні структури. Далі коротенько про машинне навчання. Машинне навчання, воно досить свіже і взагалі загально в світі, але її ми достатньо недавно почали застосовувати, машинне навчання. Застосовується воно в двох таких напрямках. Перше – це передбачення процесів, які відбуваються. Тобто, наприклад, в інституті люди, які займаються 3D-друком. Але це не 3D-друк, там, де цей пластиковий дротик просто, да, і ми друкуємо, як зараз, там друкармія друкує і так далі. Це друк фактично за допомогою готується суміш порошка і пластифікатора, видруковується певний об'єкт, потім він спікається і фактично утворюється кераміка. От і в результаті такого друку треба розуміти, які властивості буде мати на кінцевий продукт, який ми зможемо надрукувати. От для цього робиться багато експериментів, і от в даному випадку ми використовуємо там регресію для того, щоб передбачити кінцеві властивості того, що буде надруковано. Тут просто приклади регресії. От, наприклад, от це передбачення
Тобто, ну, як працює machine learning? Да, ми ділимо наш датасет на тренувальні дані, на валідаційні. От на валідаційному наборі, наприклад, ми отримали отаку от такий розкид між реальними даними і предікшеном, що в принципі досить непогано. От регресія також тут другий графік, це просто приклад, як працює Gaussian Progress Regression. Тобто, ми можемо розуміти, що там, наприклад, тут у нас немає точок, да, там по краях, і для того, щоб там збільшити точність, то нам треба сюди зробити пару експериментів для того, щоб розуміти, як воно себе буде вести в інших областях. Тобто, ми бачимо приблизно точність, де яка відбувається. От з приводу машинного навчання, це хороше продовження атомістичної частини. Тобто, машин лернінг зараз ми застосовуємо для того, щоб збільшити наші можливості по передбаченню більших об'єктів. Тобто, коли ми хочемо порахувати більшу суперпомірку і розуміти, що в більших масштабах в макрооб'єктах відбувається, тоді, базуючись на результатах першим процем тих досліджень наших, а також є багато різних баз, наприклад, там Номад, які збирають обчислення різних людей. От, базуючись на цих даних, ми можемо тренувати моделі різні, зокрема, один із найбільш популярних – це NeKit, яким ми користуємося, для того, щоб отримати модель, яка може передбачати властивості речовин, ну, там, з певним складом, наприклад. От, тобто, відбувається таким чином, ми спочатку тренуємо модель, а потім її використовуємо для того, щоб передбачити сили, енергії, стреси для тієї конфігурації, яка нас цікавить. От, наприклад, результати такого машинного навчання. Тобто, коли ми рахували першопринципні розрахунки, ми побачили, що є кілька положень для атома. Якщо ми намагаємося БЦ додати атом кремнія, ми бачимо, що є 6 положень, де є мінімум по енергії, да? Але нам цікаво було, як ці атоми будуть розташовані, якщо ми візьмемо більшу суперпомірку. Тобто виявляється, що ці атоми вуглецю, ці атоми кремнію будуть от утворювати такі собі площини. Тобто не просто якось випадковим чином розташовані, і це можна на основі цього вже можна потім будувати якісь там електронні щільності, говорити про механізми спікання і так далі. Тобто машинні потенціали дають нам можливість перейти від зовсім маленьких суперпомірок до чогось суттєво більшого, тому що вони набагато більш ефективніші по швидкості передбачення. От, ну і нарешті останнє це метод скічених елементів, те, що називається FEM, коли ми хочемо перейти вже до зовсім макрооб'єктів. Звісно, ми тоді не можемо все передбачати з перших принципів, да, квантово-механічних, але все ж є способи, як можна передбачати різні там механічні динамічні властивості результуючих об'єктів. От, наприклад, моделювання деформації гумикової кістки після операції. Да? Тобто там це перелом всередині шти, і що буде відбуватися, як воно себе буде вести. От такі от штуки можна робити за допомогою методу скінченних елементів. Застосувань багато. Я просто показав приклади того, чим займається наш відділ. Як відбувається це на практиці? На практиці це сидіти і писати код. Да, зазвичай це Python і купа всяких різних тулів, які ми використовуємо. Ну, там, зокрема, от, там є перелік для поведінки для цей першопроцесних розрахунків, в основному Quantum Espresso, це просто якісь допоміжні ліби, оце там для машинного навчання і так далі. От, але на практиці да, зазвичай сидіти і писати код. Ось так. Тому дякую за увагу. Можливо, питання пізніше, так ви казали, якщо якісь будуть. Можна задавати. Можна задавати. Тоді, якщо є питання, то. Ви казали про дослідження матеріалів. А чому останні дослідження відбувалися? Чи що останнє?
Насправді, ну, оскільки у нас є кілька різних груп, то різні групи різним займаються. Зараз, наприклад, ми намагаємося натренувати машинні потенціали на систему БЦ. Але на відміну від того, що було представлено на слайді, там де ці атоми кремнію і їхні просторові конфігурації, ми хочемо натренувати, базуючись на існуючих даних з Номаду. От поки що виходить так собі, погана точність. Ми намагаємося гарно якось підготувати датасети для того, щоб покращити цю точність. Тобто, це, наприклад, один із напрямків PML. Ще один напрямок — це реологія плівок. Тобто є експериментальні дані, і ми намагаємося, от за допомогою регресії, сказати, що якщо ви хочете там певні властивості, то їх треба шукати тут, але зробіть ще пару експериментів, ми зможемо уточнити дані. От з приводу цього з приводу першопринципних розрахунків, зараз прийшли від до металічних елементів, да, тобто там, наприклад, алюміній, і вони дуже складні в першопринципних розрахунках, тому що треба враховувати от цю от електронну взаємодію, і дуже багато псевдопотенціалів дають погані результати. Тобто зараз от так само якби розвиваємося в тому напрямку. От, ну, я не знаю, чи відповів на запитання. Тобто є багато напрямків, в яких відділ працює паралельно, то от, я бачу, що Влад хоче щось додати. Працюємо далі. Так. Владислав, там атомістикою займаюся. Якщо ну коротко, от із таких останніх об'єктів, оце крибідбори, БЦ система. Крибідбори — хороша броня, правильно. Ми намагаємося її легувати, тобто зробити її дешевше виробництві, покращити і так далі. В даному випадку іде спроба легувати або кремнієм, або алюмінієм, і дивимося на те, які ці. Що це дасть по механічних властивостях? От умовно, наприклад, легували алюмінієм, визначили найбільш стабільне положення, спробували стиснути елементарну комірку, подивилися, як воно виходить. Для того, умовно кажучи, для того, щоб брати якісь, можливо, характеристики ближче, які наближені до реальності, потрібно великі суперкомірки. Для цього тренується машинний потенціал. Ну, машинна модель, яка передбачає власне властивості системи, ну, вже значно більшою. Можливо, зменшує трошки точністю, проте. Ну, як якісь такі напрямки. Також по 3D-друку, це реологія, тобто у нас замість прутка, у нас паста спеціально підготовлена. Відмінність, скажімо так, пасти від пластика розплавленого. Пластик, він дуже швидко затвердіває. Так. Паста, вона має певні реологічні властивості, і її треба спеціально з певною швидкістю, з певним потоком і з певними іншими параметрами наносити, щоб це був нормальний виріб, тобто, щоб потім це все діло спікається, зв'язуючий елемент уходить і залишається тільки порошок. Умовно кажучи, зараз спікають, здається, ці нагрівачі високотемпературні. От, ну, якщо є якісь ще питання, кому що цікаво, буду радий відповісти. Там броня, це зараз іде якось розробка в плані броня. Є навіть робили відстріли, правда, робили давно. Ну, якщо хочете, про це можна буде більш приватному цьому поспілкуватися. Дякую. Все, тоді дякую за увагу. Зараз ми спробуємо розповісти те, чим займається кафедра, власне, при інституті металофізики, де ви сьогодні перебуваєте. Дуже спробуємо швидко і коротко. Поки я завантажую, хотів запитати, хтось Дюну вже бачив останню? Ну, другу. Тут же лунали задача трьох тіл. Да? У нас фантастика, можна сказати, по фантастиці сьогодні можна вивчати фізику. І в цьому плані Дюна – це теж цікавий приклад, оскільки вона з'явилася, власне, як відповідь на відкриття ДНК. Тобто автор Дюни дізнався, це початок 60-х років, і він кілька років, от з 53-го року, коли відкрили ДНК, він осмислював, що ж людству може дати ця інформація. І він вигадав цілий Всесвіт.
на якому потім, як з'ясувалося, базувалися і зоряні війни, і решта фантастики. Це починалося, власне, з Дюни. Тому наука в цьому сенсі має про своє продовження і у мистецтві. Так, зараз хвилинку завантажу. Що в мене виходить. Або ви бачите, або я бачу. Якось не звучить. Значить, я трошки розповім в цілому про інститут металофізики, про те, чим він займається, і, власне, чим займаюся я і відділ, в якому я працюю. Перш за все, я хочу нагадати, що ми живемо зараз у швидкий час, коли на протязі одного покоління змінюється взагалі уявлення про світ. Якщо раніше людина могла планувати своє життя на десятиліття, як деякі фірми на початку минулого століття планували на століття розвиток свій, то сьогодні горизонти прогнозування настільки звузилися, що фактично там рік-два, і це вже непевний прогноз. І в цьому плані мені здається, що наука це, мабуть, на сьогодні, особливо з появою штучного інтелекту, єдина сфера діяльності людини, де можна в цілому бути впевненим, що хоч якийсь час людина зможе себе реалізовувати. В цілому, якщо так подивитися, то наука це і є той генератор прогресу, який стимулює розвиток людства. Все, що з нами відбувається, це фактично є наслідок того, що ми кожного разу, відповідаючи на якийсь виклик, який стоїть перед нами, здобуваємо нове знання. Нове знання дозволяє нам перейти, розв'язати попередню проблему і перейти до створення наступної. Створили наступну, знову починаємо думати, і так поступово-поступово прогресуємо. Чи є в цьому загроза? Так, звісно, є. І от з появою, власне, штучного інтелекту, на мій погляд, основна загроза це не його розвиток, а як хтось казав, це деградація людського інтелекту, бо не зрозуміло, де той баланс між тим, що має бути тут, і що є у того ж чата GPT. Але все ж таки наука це є творча спеціальність, і допоки штучний інтелект не навчився сам робити експерименти, сам щось розраховувати, люди, які займаються наукою, гарантовані принаймні мати роботу. Я не буду розказувати про загальні тренди, я лише скажу, як в цьому сенсі змінюються Київські академічні університети, в тому числі наша кафедра. Тут вже прозвучало, що на кафедрі матеріалознавства, а у нас аналогічна кафедра, але прикладної фізики та наноматеріалів. Утворилися дві спеціальності, де доєднали до вивчення власне предмету. Або матеріалознавства, або прикладної фізики, доєднали інноваційні і дослідження інновацій і менеджменту в цій сфері. Чому це потрібно? Бо ми бачимо, що в розвинених країнах у нас наука пов'язана тісно не лише з освітою, а і з технологіями і бізнесом. Якщо подивитися на
те, що робиться в Україні, у нас фактично наука і освіта замкнені самі на себе і розвиваються в такій бульбашці інформаційній, коли майже немає виходу на бізнес. У нас немає відповідної екосистеми для переносу наукового знання в інноваційну сферу. І от тому і на нашій кафедрі теж відкривається відповідно з цього року спеціальність, яка буде об'єднувати інновації менеджмент з прикладною фізикою та наноматеріалами. В цьому сенсі хочеться сказати, де ви можете знайти себе, якщо знайдете, наприклад, наукового керівника з Інституту металофізики. Бо я так розумію, що у вас основна зараз задача – це пошук того, якою науковою діяльністю ви будете займатися наступні кілька років, допоки ви не зробите ваш бакалаврський проєкт. У нас в інституті є напрями, пов'язані з конструкційними та функціональними матеріалами, зокрема зі смарт-матеріалами. Саме в нашому інституті були відкриті матеріали з пам'яттю форми. Цим активно зараз займаються. Вам же Олександр Анатолійович розповідав про квантові матеріали, це і надпровідники. У нас також займаються багато обчислювальною фізикою. Це і молекулярна динаміка, про що вам зараз розкажуть, і дослідження з перших принципів, про це також розкажуть, і машинне навчання, і штучний інтелект. Всіма цими напрямами займаються науковці інституту. Якщо вам буде цікаво, ви можете прийти на студентський пікнік. Хто був минулого року на ньому? Ніхто? То у вас ще все попереду. Власне, цей науковий пікнік, він призваний, це можна сказати, така ярмарка наукових керівників. Туди студенти з будь-яких вишів можуть прийти і там поспілкуватися з людьми в неформальній обстановці, за шашличком, з науковцями, які їм і покажуть, і розкажуть, хто чим займається. І відповідно, те, що вам казали, потрібно знайти особистий контакт. Якщо ви знайшли таку людину, з якою вам приємно спілкуватися, то у вас буде і прогрес, і науковий. Тепер ближче до того, чим займаюся я. Я займаюся матеріалами для енергетики. Це у нас займається не лише в нашому відділі. У нас є кілька напрямів. Це і напрям, пов'язаний знов-таки з атомною енергетикою, з забезпеченням ресурсів, блоків матеріалів для ядерних реакторів. Це і воднева енергетика, і сонячна енергетика. Це от ближче до мого напряму. І є напрям електрохімічних джерел і суперконденсаторів, коли створюють прилади зберігання енергії. Чому ми обрали сонячну енергетику? Оскільки і тренди показують, і взагалі це є відновлювальне джерело енергії, яке можна екологічно чистими методами використовувати для того, щоб генерувати електричну енергію. Як показує практика, ціна сьогодні, наприклад, фотовольтаїки постійно знижується, а кількість видобуваної енергії за рахунок сонця навпаки зростає. За прогнозами можна очікувати, що ця доля буде все більшою і більшою. І по запасах, відповідно, корисних копалин, водню і сонячної енергії можна оцінити перспективи того чи іншого напряму. Тут також в дрібному масштабі, але показаний прогрес, наприклад, ККД, коефіцієнту корисної дії фотовольтаїчних пристроїв. Цей показник постійно зростає, з'являються матеріали нові, які дозволяють рухати в цьому напрямі технології. Оскільки сьогодні так сталося, що вуглецеві
носії енергії. Це є привід, ну, фактично, для конфліктів постійних політичних. То лобі, яке тривалий час, ну, фактично стримувало розвиток інших технологій, сьогодні було послаблено. Ну і в тому числі це, на мій погляд, виявилося і в стрімкому прогресі того ж термоядерного синтезу, який є альтернативою для інших джерел енергії. Ну і, на мій погляд, теж є перспективним. Що ми робимо? Ми шукаємо матеріал. Наприклад, ми шукаємо матеріали для так званих термоемісійних перетворювачів. Ну от якщо ви собі можете уявити, два електроди, да, один розжарюється, з нього до такої температури, що з нього починають летіти електрони. Вони влітять на холодний електрод, і з нього знову перетікають на гарячий, і цикл замикається. Якщо сюди вставити корисне навантаження, то ми, відповідно, одержуємо джерело енергії. Це і є термоемісійні перетворювачі. Якщо ось цю гарячу стінку вбудувати безпосередньо в будь-який реактор, це може бути реактор атомної станції, це може бути камера згорання органічного палива, але головне, що це високі температури. Таке тепло дуже важко утилізується, оскільки немає матеріалів, які б і носіїв, які б безпечно дозволяли працювати за високих температур. А якщо казати про, наприклад, термоядерні реактори, то тут, ну, взагалі можна було б створювати ось ці тороїдальні оболонки відразу двошаровими. Внутрішня оболонка розжарюється, зовнішня знімає відповідно електрон. І таким чином відразу до 40% енергії, саме високотемпературної, яку не можна інакше жодним чином утилізувати, можна було б перетворити на електрику. Для цього працюють жароміцні матеріали. От ми досліджуємо їх в якості катодів, анодів для термоемісійних перетворювачів. Так, тут я трошки поспішив. Значить, інший напрям нашої роботи – це напівпровідникові, тонкоплівкові, термо- і фотоелектричні, тобто тут зовнішній фотоефект використовується, електрони вилетають у вакуум, а вони можуть переходити просто з одного матеріалу в інший, там, з N-допованого, там, P-допований напівпровідник. Це буде фотоефект внутрішній. І на цій основі також от працює вся фотовольтаїка сучасна. Ізюминкою наших досліджень є спроба знайти ефективні матеріали, які б не становили загрозу для довкілля і людини. Це екологічно безпечні матеріали типу оксидів перехідних металів, на яких вдається одержувати досить високі показники характеристик, які необхідні для, наприклад, термо- і фотовольтаїки. Ну і також ми займаємося іншими матеріалами, які можна використовувати, наприклад, для сенсорів. Більш детально я вам пропоную ознайомитися і з тематикою нашою, і з тематикою інших установ Академії наук, познайомитися з потенційними керівниками науковими, обрати собі тематику от на Академ ОПНУ. Там також ви зможете поспілкуватися із іншими студентами, які будуть з усіх вишів України. Тому запрошую. Також, якщо у вас вже є якісь напрацювання наукові, то ви можете прийняти участь в двох конференціях, які будуть наприкінці року в Інституті металофізики. Одна з них присвячена функціональним матеріалам інноваційної енергетики, а інша – це якраз молодіжна конференція, на неї я особливо звертаю увагу, це сучасне матеріалознавство. Ну, більшою частиною я сказав те, чим ми займаємося. Лише можу додати, що ми ще досліджуємо полімер нановуглецеві композити, які можна використовувати з одного боку
наприклад, як покриття для колекторів сонячної енергії, а з іншого боку, виявляється, вони є доволі ефективними поглиначами електромагнітних хвиль, через що їх активно використовують в якості маскуючих та поглинальних покриттів у технологіях подвійного призначення. Ну, у мене, власне, все. Дякую за увагу. Чи є питання? Так. А який максимальний КПД в тих радах, що приходить сонячне світло на? Значить, чи не експериментальний? Я знаю, там є заскільки, там щось близько 70% чи 50% є. Але вони там експериментальні, там якісь є загвоздки, які там в цьому плані. А ті, що реально впроваджуються в промисловість? Ну, зараз промисловість працює від 20 до 25%, якщо казати про фотовольтаїку. А на експериментальних зразках вже там більше 45%. Те, що стосується, наприклад, високотемпературної частини, те, що я казав, термонесійні перетворювачі, там теоретичний ККД біля 40%, там до 40 з хвостиком, а реально досягнуті ККД – це більше 10%. Це ті, які вже літали навіть у космосі на таких от ядерних реакторах. А от якщо поміняти з турбіном, як зараз ж мови вводити, ну, працюють тести, далі просто беруть воду, то гарячі, вода нагрівається, йде в турбіну, розключує турбіну і йде назад. Як? Чи це можна в комплексі паралельно застосовувати і тої технології? Ну, їх можна, звісно, застосовувати в комплексі. І основне в тому, що ви розказали, да, це потреба від камери, де температура висока, да, передати тепло, наприклад, на турбіну через перегріту пару. І на цьому етапі у нас відбуваються величезні втрати. Теплова енергетика, в тому числі атомна енергетика, це близько 60% теплових втрат. А це, ну, і економічно, зрозуміло, невигідно, і забруднення теплове навколишнього середовища. Тому ми якраз орієнтуємося на ті технології, які називаються пряме перетворення енергії. От ТЕПи, фотовольтаїка і так далі – це прямі перетворювачі енергії, тут немає посередника. Ну, звісно, якщо ми кажемо про високотемпературне тепло, то ми можемо за допомогою ТЕПів лише частину з нього перетворити, а далі все одно будуть йти ті самі цикли. Але ми хоча б там 10-20% цієї енергії зможемо зберегти. Ще питання? Так, тоді дякую. Олександре Валентиновичу. Вибачаюся, якщо так, так. Я думаю, вони ж тепер навтомилися коротко, так? У мене спальник навіть немає. Нас виділи займатися мене. Традиційно займалися дослідженням дифузійних процесів. А зараз у нас продовжуються ці дослідження, але вже в змінених умовах. В нашому відділі було зроблено відкриття, що під час імпульсного впливу можливе прискорення руху атомів в порівнянні з дифузією настільки, що це здається неможливим. Наприклад, в твердій фазі можливо таке, що атоми одного матеріалу проникають в інший матеріал зі швидкістю, яка перевищує дифузію у рідкому стані. Це у твердому стані відбувається. І у нас зараз займаються експериментальними і модельними дослідженнями комп'ютерними, як саме відбувається рух атомів, тобто транспортний процес, як відбувається рух тепла і рух електрики під час імпульсних впливів. Ну, наприклад, під час механічного удару, під час імпульсного лазерного впливу можна створювати різні умови, наприклад, режим вільної генерації лазера або під час гігантських імпульсів. Під дією ультразвуку,
під дією жевріючого розряду, під час вибуху і будь-які інші імпульсні впливи. І ось цим ми займаємося. Звісно, що у нас моделювання відбувається на атомістичному рівні за допомогою молекулярної динаміки, то там ми намагаємося досліджувати або маленькі об'єкти, бо час моделювання зменшується, або дуже швидко плинучі процеси. Нам це вдається. Ось такий напрямок дослідження. Ну і звісно, що в нас є експериментальне обладнання відповідне. Ну, а молекулярна динаміка не потребує особливого обладнання, тільки комп'ютер. Задачі запропонувати, якщо прийдеться. Задачі. Да. Ну, конкретно зараз ми намагаємося вирішити таку проблему, що є багатошарові структури, які застосовуються для тепловідводу. Зазвичай ви знаєте, що будь-яка мікроелектроніка намагається використовувати все менше і менше розмір самих елементів. Всім відомо. Але концентрація тепла зростає під час зменшення цих елементів. І потрібно це відводити. Зазвичай раніше використовувалися металічні матеріали. Ну, наприклад, мідь, всі про це знали. Але ми намагаємося створити такий матеріал, ну, створюємо не ми тільки досліджуємо багатошарові структури, які б ефективно відводили тепло, але були в той же час ізоляторами, щоб не потрібно було електрично ізолювати від цього радіатора. І ми намагаємося перевіряти ті матеріали, які нам надають багатошарові, як відбувається прохід тепла через ці багатошарові матеріали. Тобто ми досліджуємо теплопровідність таких багатошарових структур. Ну, а з точки зору імпульсних впливів ми досліджуємо, ну, наприклад, зараз у нас співпраця з Інститутом електрозварювання, як оптимально побудувати режим зварювання за допомогою вибуху, наприклад, алюміній, мідь. Два матеріали, які погано сумісні один з одним, зазвичай при зварюванні там утворюється багато фаз інтерметалідних, які охрупчують цей стик. А під час високошвидкісного оброблення можна створити так, що там будуть утворюватися тільки тверді розчини. Саме це ми також досліджуємо. Ну і за допомогою ультразвуку ми оброблюємо матеріали. Намагаємося створити легкі матеріали, які можна було використовувати у космосі, наприклад, алюміній-літієві сплави. Але за допомогою механічних імпульсних обробок ми намагаємося покращити їх властивості без зміни їх складу. Ось приблизно такі завдання. Чи є питання? Ну і звісно, що вибухи зараз актуальні ще з подвійного призначення, так ви розумієте. У нас ще залишився, хто готовий був сказати, Володя тільки, так, відповідно. Саша теж хотів щось сказати? Чи? Може сказати, але ви його чули.